Доброго вечора. Це Прайм на телеканалі АТR. Мене звати Христина Бондаренко. Дякую, що лишаєтеся із нами. І наш гість сьогодні – це Анатолій Гриценко. Доброго вечора. Лідер партії «Громадянська позиція». Я одразу скажу, що в нас відкриті телефонні лінії 073 419 41 58. Перед розмовою я пропоную подивитися ваші візитівки. Повернемося. Давайте. Анатолій Гриценко, лідер партії «Громадянська позиція». З грудня 1999 року президент Українського центру економічних і політичних досліджень імені Олександра Разумкова. Одночасно, з лютого 2000 року, позаштатний консультант Комітету питань національної безпеки і оборони Верховної Ради України, а з листопада 2000-го – член Громадської ради експертів з внутрішньополітичних питань при президенті України. У червні 2004 року призначений керівником інформаційно-аналітичного забезпечення виборчої кампанії Віктора Ющенка. 4 лютого 2005 року Гриценко призначений міністром оборони України. Обіймав цю посаду в урядах Юлії Тимошенко, Юрія Єханурова та Віктора Януковича. Був знятий з посади 18 грудня 2007 року. 4 грудня 2007 року створено Комітет Верховної Ради України з питань національної безпеки і оборони, головою якого став Анатолій Гриценко. На позачергових виборах до Верховної Ради 2014 року партія «Громадянська позиція» посіла 10-те місце і, не подолавши 5% бар'єру, не прийшла до українського парламенту. Все правильно? Ще можна додати доцент Києво-Могилянської академії, одружений, батько 4 дітей. Досить. Я думаю, що ми почнемо, ви вже бачите, так, на наших плазмах із сьогоднішньої прес-конференції Путіна. Так. Чому з неї треба починати? Мені здається доцільно, тому що, в принципі, це остання його прес-конференція як діючого президента. Ми знаємо, що будуть вибори навесні. То фактично це така передвиборча кампанія, і важливо було його курс на Україну. Тобто, якщо Путін виграє ці вибори, то все, що він говорив сьогодні, вочевидь, може стати реальністю і надалі. Його сьогоднішні заяви, я думаю, що ви так само чули з приводу Донбасу, але я би хотіла знову ж таки подивитися відео, і ми будемо потім коментувати. Что касается миссии миротворцев, это именно Петр Алексеевич Порошенко говорил о необходимости сначала вооружить сотрудников ОБСЕ. Я сразу согласился. ОБСЕ сразу от этого отказалась. Сказала, что у них нет такого опыта, нет людей, и вообще они не хотят своим сотрудникам давать в руки оружие, потому что они сразу становятся целью для радикальных элементов с обеих сторон. Потом Петр Алексеевич сказал, что нужно обеспечить безопасность сотрудников ОБСЕ с помощью сил ООН. Я и с этим согласился. И чтобы не было сомнений в том, что мы с этим согласны, мы внесли проект соответствующей резолюции, что должны появиться силы ООН, которые возьмут под защиту сотрудников ОБСЕ. После этого госпожа Меркель мне в телефонном разговоре сказала: ну почему только на границе на линии разделения? Значит, сотрудники ОБСЕ перемещаются по всей территории Донбасса. Согласись, пожалуйста, с тем, чтобы они были под охраной везде, где бы они ни появлялись, в том числе и на границе между Россией и Донбассом, Россией и Украиной, вот в этой части границы. Я подумал, сказал: да, ты права, мы согласимся. И мы тут же внесли коррективы в свою резолюцию. Но сейчас выясняется, что и этого недостаточно. Что, по сути, все сводится к тому, чтобы поставить под международный контроль эту территорию. Мы не против этого, но для этого нужно київським властям договариваться з самим Донбасом. Ну, Путін пропонує домовлятися з Донбасом. Ви свого часу доволі жорстко критикували мінські домовленості, називали їх капітулянськими. Путін так само щойно визнав, що ефективність їхня низька. Ваша думка, альтернатива мінським домовленостям? І чи можливо взагалі, що зараз від них відійдуть? Тому що і Марчук сьогодні так само говорив про те, що немає ніяких зрушень в цьому питанні. Ну, перше, як тільки мінські домовленості підписали, я одразу сказав, що вони мертві і виконані не будуть. Час показав, що вони мертві і виконані не будуть. Жоден пункт мінських угод за 2,5 роки не виконаний, починаючи від припинення вогню. Кожного дня ви сповіщаєте
2 вбитих, 4 поранено, 4 вбитих, 6 поранено і так далі. Я вже не кажу про всі інші пункти. Ну, якщо комусь, щоб дійти до їх розуміння, знадобилося 2,5 роки, ну, що я можу сказати, хай думають швидше. Тому це не була критика, це була абсолютно об'єктивна оцінка. Зараз до цього вже почали доходити всі. Я спілкуюся з представниками західних держав, які є нашими партнерами, уже доходить усвідомлення. Але ще рік тому, я хочу нагадати, ще позаминулого літа на повному серйозі Німеччина устами Штайнмайєра і інших наполягала, що минулої осені вже треба провести там вибори. Тобто настільки далекі від реалій були люди. От. Ну тепер приходить розуміння. Що натомість? Ну, скажімо так, можна грубо денонсувати їх. Можна не бити так от просто по голові тих, хто їх підписував, а зробити делікатніше. Але по суті те саме. Сказати, базуючись на Мінських угодах, ми виходимо на інший формат політико-дипломатичного вирішення. Тут вже не йдеться про військові аспекти зараз. Що мається на увазі? Ну хоча б перевернути їх до гри ногами. Тобто на перше місце треба поставити слово «кордон». Контроль над державним кордоном. Щоб там Путін не розказував, їх там нет, русських військ нет і так далі, ми знаємо. Є ділянка близько 400 кілометрів, через яку він щоночі тягає нові боєприпаси і техніку. Перекрити цю ділянку. Оце повинна бути мета дипломатичних зусиль номер 1 усіх. Як тільки це перекрили, я припускаю, не дозволили вони українцям на першому етапі. Нехай спільно з Європою, з Америкою, з Африкою, з Азією, з Антарктикою, з ким завгодно. Але перекрить кордон, і тоді я стверджую, 2-3 тижні війна закінчилась. Є стволи, стріляти нема чим. І тоді всі розмови переходять вже в практичне вирішення, що робити з тим. І це само по собі, ну скажімо так, завдання від 5 до 20 років відновлення там України, так, щоб це було, скажімо так, стабільно, безпечно для людей, і щоб новозбудований промисловий комплекс вписався в оновлену Україну. Ми ж пам'ятаємо всі ці мантри, які казали, що Донбас кормить Україну. Тепер переконалися, що ні. І багато чого розірвано, знищено. І тепер доведеться це величезне завдання вирішувати. От. Але ясна річ, що до переобрання Путіна ніяких рішень не буде прийнято. Це він просто позначив контур, і він показав, що він намагається трошки вже більше слухати. Ви показали цей фрагмент, а був ще інший фрагмент, де він сказав уже прямо, що Америка є повноправним членом, учасником переговорного процесу. Оце важливіше. Тому що під час адміністрації Обами не було. Була Нуланд, яка там в такому човникому режимі їздила, але спеціального посланника, так як зараз Курт Волкер, не було. Зараз Америка займає поки що станом от на сьогодні проукраїнську позицію. Вони нас не здали. Будемо сподіватися, що буде далі. З приводу Заходу, тривалий час були розмови про те, що саме Захід змушує Петра Порошенка так, до мінських домовленостей. Це їхній тиск. В тому числі і до виборів. Пам'ятаємо, Штайнмайєра заяву, ви щойно про це говорили, про вибори там в минулому березні, якщо не помиляюсь, навіть квітень, так? Але мав бути там законопроект у деокупацію. А зараз цей тиск триває? Давайте визнаємо. Тиск був, але Так. тиснуть на слабких. І тиснуть на тих, хто не подумавши, поставили свої підписи. Ви знаєте, моє ставлення до Путіна. Це агресор, це людина, яка відповідальна за вбитих, за знедолених і так далі. Але юридично він правий. Тому що коли підписали Мінські угоди, Росію не визнали стороною конфлікту. Я вже не кажу про те, що її не визнали агресором. Її визнали гарантом безпеки на рівні з Німеччиною і Францією. Це ж таке крейзі в голові, да? І коли закінчилася ця вся 17-та година, здається, переговорна тягамотіна, вийшли через задні двері і швиденько полетіли додому, що не властиве для європейських політиків. І Меркель, і Оланд. Не було чого сказати. Вони тихенько покинули без жодного коментаря. Так само тихенько полетів додому Порошенко, тільки нашій пресі щось сказав. Зато явився міру Путін. І він тоді, в той же день, 12 лютого 2015 року, сказав: Росія не страна конфликта, Росія не взяла на себя ни одного обязательства, Росія нічого не буде виконувати, пускай договарюються. Отак записано в Мінських угодах. І цю мандру він продовжує. І оскільки не було спокою, оскільки війна продовжувалася, а в Європі, в Британії, в Америці, там, у німців і так далі свої проблеми, свої вибори і так далі, тому вони хотіли швидше це все завершити. На жаль, за рахунок України. І те, що Мінські угоди не виконано,
Мені, як громадянину України, і вам повинно бути добре, що їх не Ну, виконали. Порошенко тоді це не розумів, чи він там думав, що не буває, якось воно так буде, ще не було ніколи, щоб якось воно не було, чи як там? Я не можу сказати. Він злякався, його підкупили, його поїли Ну, чимось. довкола нього є Я не знаю. профільні радники, мені здається. Ні, Порошенко це все. В нього радників немає. В нього немає міністрів, немає прем'єрів. Порошенко вирішує все. Ви що, не знаєте? Так от, але неважливо, як би це не було. Навіть якщо ти пальці в двері вставили і змусили підписати під стволом автомата, то ти потім приїхав в країну. Порошенко ж не перший президент, правда? До нього був і Кравчук, і Кучма, і Ющенко. І кожного з них ставили в такі умови, коли вони повинні були приймати якісь рішення, які не співпадали з інтересами України. Але ті були хитріші, мудріші. Ну от Кравчук, його змусили підписати совмісну систему ПВО стран СНГ. А він додав, відповідно до Конституції України. Приїхав сюди, парламент каже, ні, цього не буде, це суперечить Конституції. І він каже, ну що ж, Борис Ніколаєвич, тоді Єльцин, я ж вам говорив, це не пройде. Потім Кучма. Йому теж нав'язували або відключимо Нафтогаз, або підписує тристоронній газовий консорціум і єдине економічне пространство. Кучма підписував, потім приїздив в парламент. І навіть уряд його і парламент влаштовували демарші, і це не проходило. Тому Порошенко, якби він був просто, ну скажімо так, людиною державницькою, а не намагався показати себе пацаном на районі, він мав би це все було підписати, що там змусили, щоб зупинити Дебальцево і масові втрати. А потім приїхав місце в парламент і похоронив. І сказав Путіну, я ж попереджав і Меркель, і Оланду, що не пройде ніякий особий статус. Не буде 300 голосів ні в цьому парламенті, ні в наступному. Не буде в Україні повної амністії, безумовної, для тих, хто вбивав, катував мотороли, хто збивав літаки. Це українське суспільство не сприйме. Давайте новий раунд переговорів. Він так не поступив. Він, якщо ви пам'ятаєте, ну очевидно пам'ятаєте, бо вас тоді вигнали всіх з парламенту. Це був чорний день, 16 вересня 2014 року, я тоді був депутатом. Вигнали всіх журналістів, виключили табло. Порошенко кричав, там летіли сльози соплі, як кажуть, а потім бабах сказали, проголосували там 300 з чимось, 200 з чимось. І все. Отой закон про особий статус. От такої ганьби не було ніколи за всі 26 років незалежності. Про жодному з президентів. Тому він поступив немудро. А зараз він вже викручується. Він же розуміє, що попереду вибори. І тому Мінські угоди виконані не будуть. До чого він викрутиться? Тому що зараз проголосували перше читання законопроекту про реінтеграцію Донбасу. Має бути то друге абсолютно читання. інша історія. Насправді той законопроект, ну, крім того, що там Росія визнається агресором і так далі, це все для внутрішнього споживання він робить. Але ключове, що він робить, це знову, щоб уникнути власної відповідальності. Тому що він розуміє, що по закону, який він уже нарушив, і за це доведеться відповідати, він мав би керувати військами через ставку Верховного командування. Сам, а не якийсь там генерал СБУ керував АТО, яка триває стільки, скільки тривала Перша світова війна, і скоро вже буде Друга світова війна по часу. Не буває таких АТО. Він був правий, коли казав, через кілька годин АТО має закінчитися, але він її продовжив на 3,5 роки, ставши президентом. Знову обдурив людей. Так от, замість того, щоб керувати військами і забезпечити оборону країни, як це записано в Конституції, в Законі про оборону України, він цим законом про реінтеграцію, ну це умовна назва, він утворює нову структуру – об'єднаний оперативний штаб. Де буде генерал, мабуть, звання генерал-лейтенанта, який буде керувати військами. Все класно, він буде вручати ордена. Буде котел, він буде зливати або сажати, а сам типа білий пухнастий над схваткою. Тобто він не готовий, не хоче, так от ногами упирається, виконувати обов'язки Верховного командувача. Тому придумав цей закон. Ну і то ми бачимо, що, очевидно, до Нового року його не приймуть. Там дуже багато скандалів, дуже багато поправок до того закону. Я би хотіла все ж таки перенестися тепер до ваших планів. Я думаю, що сьогодні ми будемо говорити з вами так само, як і з політиком, який зараз вимірюється в рейтингах і президентських, як скажете, і парламентських. Так і тому дуже цікава ваша позиція стосовно багатьох питань. Ви знаєте, що життя в Україні буремне, особливо політичне життя буремне. Поїхали. Так, я би почала не можу не почати із Міхайла Саакашвілі. Так я ж Гриценко. Так, ви Саакашвілі вже говорили. Говорили, так. Але ви його підтримали у суді, ви хотіли взяти його на поруки.
А хоча у своєму Фейсбуці ви до того писали, що не виходили на якісь спільні акції, я би зараз хотіла, щоб ви свого часу, ми говорили про це, що були керівником інформаційно-аналітичного відділу Віктора Ющенка, і вам навіть приписували у ту програму 10 кроків назустріч людям. Тут не треба нічого прописувати. Це справді це в ви- моєму комп'ютері набралося за одну ніч. Це правда. Я би хотіла, щоб ви, можливо, проаналізували врятувати Україну за 70 днів. Чому проаналізували? Тому що чому ми почали, власне, із Путіна, із питань Криму, із питань деокупації окупованих територій. Знаєте чому? Тому що ті 14 хвилин, я сьогодні дивилася Михайла Саакашвілі ще раз перед парламентом, коли він озвучував свою позицію, як він буде рятувати країну за 70 днів, не було жодного слова про деокупацію Криму і про те, як будуть повертатися окуповані території. А, до речі, така от хвороба, якщо можна так сказати, вона притаманна багатьом політикам. Дуже мало хто хоче говорити про те, що він буде робити далі із Кримом, скажімо, і із Донбасом. Перше запитання, чому Саакашвілі про це не говорить? Ну, ваше експертне, так? Тому що ви заступилися за нього, і далі ми будемо говорити про те, чи будете ви з ним надалі соратником. А друге, ваша вже, як я вже сказала, так ваша пропозиція дуже коротко, що робити із деокупацією Криму в тому числі, і хто має бути покараний за здачу Криму. Але все давайте так частками, тут дуже багато купа питань. Давайте Так. по черзі. Давайте. Перше, я справді був у Печерському суді, коли розглядалось питання про арешт, домашній арешт для Саакашвілі, і справді написав, зареєстрував заяву в суді про особисту поруку, тобто гарантію того, мою особисту, що Михайло буде брати участь у всіх слідчих діях без потреби його арешту і так далі. Це тверда позиція. Якби вас так само намагалися, я б і за вас дав поруку, щоб не було суддів, за когось іншого. Це не говорить про те, що і там ми бачили цілий ряд депутатів з різних фракцій, які підписували. Бачили, так. Причому вони по-різному ставляться до Михайла. Хтось його боготворить, хтось до нього ставиться нейтрально, хтось не дуже поважає, але це питання принципове. Так само, як з позбавленням громадянства, так само, як з наданням швидких громадянств. Тому згратися з цим не можна. Не можна, в принципі. І тому так само, коли були депутатами, брали на поруки там і автомайданівців, і інших. Це абсолютно правильна позиція. Треба захищати тих людей, яких намагаються десь зламати, тоді, підкреслюю, коли вони стають небезпечні. Бо ми ж з вами свідомі того, що був період, коли Михайло і Петро Олексійович, у них була картина маслом. Да? Михайло агітував за Порошенка на президентських, Михайло агітував за БПП на парламентських, Чи може бути він за Березенка і так далі. Так. Тобто це не принципово, яким є ставлення до Михайла, але захистити його права і тим самим не дати владі порушити права інших. Оце принципово. Я хочу уточнити, чи може бути небезпечний політик із таким доволі карликовим рейтингом 1,6, якщо я не помиляюсь, по останнім замірам, для влади. Чи був він на той момент, коли позбавили його громадянства, так, він прорвався через кордон, ну і от зараз на цих всіх віче, чи був він в цей момент небезпечний аж до того, Пані щоб... Христина, тут ви вже трошки іншу історію. Чи цікаво Порошенкові з точки зору виборчих технологій ламати далі Михайла, намагатися? Ну, ви бачите, вони вже зробили для себе певні висновки. Вони його не заарештували вдома. Тому що вони зрозуміли, що не на того нарвалися. Михайло не буде сидіти собі спокійно вдома і твітити у комп'ютері. Він оголосить суху голодовку і буде публічно вмирати. І Порошенко цього злякався. Тому що він не вистачало йому ще клопоту, щоб президент, а статус президента залишається вічно, коли вітаються там зарубіжні партнери, вони до Саакашвілі звертаються: пане президенте, як і до Кравчука, до Кучми і так далі. Йому ще не вистачало цього скандалу, щоб загинула людина, при тому, що явно, що те все, що зліплено, ну, прокурор Луценко там такого наліпив, що то абсолютно інша історія. Але навіщо було починати? Якщо не це ж питання не до мене. Якщо ви ідіоти, позбавили громадянства, потім не впускаєте, таки впустили, потім арештовуєте, таки не арештували, там не затримали і так далі, то ви просто набираєте на себе той весь негатив. Ну так набирайте. Ну, що я можу сказати? Яка влада, ну така в неї політика. От, тому далі пішли. Оцінка 70 днів Порошенка. Саакашвілі. Це я хочу залишити для експертів. Я скажу тільки концептуально. Чи можна за 70 днів зробити суттєві корисні речі, попри те, що у Михайла там написано, які дали би відчуття людям впевненості, що країна рухається правильно? Можна. І в людей відчується ця впевненість, починаючи від перших кадрових призначень. Ну, умовно, призначили Луценка генпрокурором. А можна було б нормально, не клоуна призначити, правда?
Людина, яка не п'є, яка знає закони, яка має дипломи, яка не буде здавати отак от всій країні і всім кілерам прізвища, адреси тих, хто працює під прикриттям і так далі. Ну можна ж нормальні кадри призначити. Не Гонтареву, да, не Вовка на комісію з питань комунальних послуг, щоб Рошен. Тобто це підриває довіру. От. Ну, очевидно, можна було просто не сказати, а посадити 3 друзів. І тоді всі переконалися. Не прикривати Розенблатів, там, Пашинських, Насірових і так далі. Тобто людям дати відчуття позитиву можна. Ви впевнені, що якщо би Саакашвілі, там, умовно кажучи, став там прем'єром, да, бо він найбільше не може претендувати в силу закону, і він би це зробив, то в нього є та лавка. Давайте розвернемо ще раз. Я перед вами, Анатолій Так, Гриценко. так. Я не є адвокатом Саакашвілі. Але, можливо, вам доведеться об'єднуватися усім разом? Значить, ми будемо об'єднуватися на тій платформі, яка є спільною для нас. У нас є багато спільного, але є речі, які розділяють. Значить, доведеться визначити те спільне і навколо нього сконцентрувати свої зусилля. Ну, наприклад, ми ж починали спільну акцію 17 жовтня. Так. Спільно. І потім було спільне рішення. Ми досягли першого етапу, далі, оскільки 20 днів парламент не працює, стояти під пустим нема сенсу, на холоді, людям і так далі. Прийдемо наступного разу, коли буде голосування. Міша прийняв своє рішення, розвертай наметове містечко. Ми йому сказали, що буде важко людей тримати без дії, на холоді, без... треба буде годувати і так далі, а немає виходу енергії куди. Ну, він прийняв рішення, ми його поважаємо, але зараз він сам побачив, що з тим є проблема. Тому що туди приходять хто завгодно. От, і виникає. Тому деякі речі є, які розділяють, але це, ну, скажімо так, тактика. Тому що стратегічна країна чиста від корупції, прозора влада, не офшорні президенти, не сліпотрастові президенти і так далі, це поєднує спільне. Михайло Мішонин закидають, але ніхто не сказав, що він звідти вийшов доларовим мільярдером, що на території ворога в нього були свої фарби. Правда, такого ніхто не говорив. От, тому... Але до Саакашвілі, погодьтеся, є так само багато запитань стосовно його політики, Ви його можете президентства. бачити дуже багато запитань. Я бачив ваші ефіри. Запросіть ще раз, познімайте запитання. Якщо є запитання до мене, Ні, то я ні, просто мені цікава ваша оцінка його як політика. Якщо він буде в лавах серед вас, якщо його там будуть опозиційні сили використовувати як таран, так? Тому що зараз всі там за кадром про це говорять, що багато в чому не погоджуються, багато за що його там не люблять і так далі. Але кажуть, що Саакашвілі нам потрібен як той паровоз, за яким ми там будемо всі йти. А це хто так каже? Ну, давайте ми не будемо без прізвищ, так? Ну, я так не кажу. Ви не я кажете, перед я вами. кажу так, Я про вважаю, що має опозиціонерів. бути чесне, нормальне, абсолютно партнерство. Я бачив, що за Михайлом піднялися, і не тільки за Михайлом, тому що в цих акціях беруть участь люди, які знову таки Михайла або не знають, або знати не хочуть, а вони себе захищають. Так само, до речі, як на всіх Майданах, ви ж пам'ятаєте. На Майдані стояли там 3 вожді на останньому. Стояв Кличко, Тягнебок, Яценюк і десь ззаду Турчинов. Так от люди, коли вони приходили після чергової поїздки до Межигір'я чи ще на якісь переговори, люди що робили? Свистіли, показували отак. Тим не менше стояли на Майдані за себе. Тобто Майдан як явище, як люди, це не обов'язково гармонія, дружба, фройндшафт з тими вождями, які йдуть попереду. Абсолютно ні. От. Тому вожді це повинні розуміти насправді. Тому що потім Майдани зносять з тих самих вождів, коли їх заносять. От. Тому от, я хотів би, щоб прізвища трошки пішли в сторону, але серед руху нових сил сторонників, які пішли за Михайлом, є дуже багато людей, яких ми знаємо. А коли опускається все це на рівень, скажімо так, районного центру або села, то ці всі люди відомі. Вони вже пробували себе і так. Колись пішли за Ющенка, колись пішли там за Тимошенко, ще якось. Вони активні просто люди. І от цю енергію треба зберегти. Тому що у нас попереду ще багато завдань, де треба буде їдатися суспільству. От. І тому просто так от сказати «ні». Ну, це буде абсолютно неправильно. А яка от національна ідея, на вашу думку, якщо говорити про опозицію, може поєднати всю опозицію? Це боротьба з корупцією, чи це мають бути якісь більш глобальні, важливі речі для України? Знову ж таки, повертаюся до питання деокупації. Боротьба з корупцією – це насправді один із фрагментів. Це справді корозія, яка от, як ракова пухлина, тобто це хвороба, яку треба здолати. Причому на всіх рівнях, починаючи згори. Але вона внизу так само є, будемо чесними. Не менш важливим завданням, яке треба вирішувати, це проблема депрофесіоналізації. Вона просто в катастрофічних уже масштабах. Якщо врахувати, як сотнями тисяч зараз виїздять з України за кордон, не так, як до Майдану, набагато швидше. Причому, якщо раніше їздили заробити, бабуся з дітьми тут, повертали гроші, будували чи купували житло, вкладали в освіту і так далі, зараз one-way ticket. В одну сторону, а потім за собою всіх тягти. Це насправді величезна проблема, тому що вже не вистачає навіть
працівників звичних професій. От розмовляю з Андрієм Садовим в Києві, у Львові. Вони закупили нові автобуси для міста. Нема водіїв. Не можуть знайти водіїв. Тому що в Польщу там 700 євро. Вони знайшли якихось там казахів, киргизів, це вже наступна хвиля, яка тепер до нас доходить. Вони не знають української мови, знають правила дорожнього руху, вони якось їздять. І це проблема не Львова. Кілька днів тому розмовляла з Віталієм Кличко, мер Києва. Близько 9 тисяч не вистачає водіїв Київпастранси. Величезна проблема. Або є складна снігоприбиральна техніка за цим, куплена за величезні гроші, не просто, нема кому на ній працювати. Щойно був в Одесі. Там наші партійці створюють невелике промислове підприємство. Пропису двох енергетиків вони шукали по всій країні і знайшли тільки в Запоріжжі. Тобто проблема вже катастрофічна. Я не говорю про те, що класного лікаря знайти, там, вченого і так далі. Атомщики, то взагалі окрема проблема, то скоро не буде кому оперувати станціями. Тобто оцю проблему треба буде вирішувати. І це вже не в режимі гав-гав, влада, опозиція, вже треба об'єднувати зусилля для того, щоб рятувати країну. А якщо говорити про стратегію, може це не скромно, але ми нашу програму партії громадянської позиції назвали так: від активного громадянина до держави-лідера. Це було дуже продумано і дуже виважено. Не для виборів, не для цієї передачі, тим більше зараз виборів немає. Ви запитали, я скажу. Ми переконані, що якщо правильно організувати суспільство і державну машину взаємодію так, щоб люди могли себе розкрити тут, а не шукати десь, то на тих Богом даних ресурсах ми можемо і станемо, я впевнений, не одним із лідерів, а країною лідером в Центральній і Східній Європі. От таке стратегічне завдання треба ставити. Не вошкатися там в режимі виживання. Свого часу щось подібне було візьми, 2600, 3200 так. там, і так далі. Ні. Нам треба Коли збудувати... від себе починається. А я хотіла повернутися все ж таки до однієї масштабної такої національної ідеї, яка б могла б об'єднати українців, яка б могла б об'єднати вашу, тобто не вашу, а взагалі опозиційний рух. Невже ви вважаєте, що це може бути боротьба із корупцією, від якої вже просто всіх там, це вже мозоль така в розумінні українців, тому що всі приходять і всі кричать, що це боротьба із корупцією. Це найважливіше. Я сказав, це одна із важливих тем. Так, але одна така. Не менш важлива, я сказав, тема депрофесіоналізації для країни. Тобто, де просто падає система освіти. Ви хочете загнати все в одне слово, значить ви можете зараз погуглити або зайти в будь-яку наукову бібліотеку і знайти там кількасот дисертацій під темою формулювання національної ідеї. Як вони не пробували, в них не виходить одною фразою. Хоча отримують докторські ступені, потім професорські звання і так далі, все одно не виходить. Воно розпадається на кілька завдань, які треба вирішувати залежно від етапу розвитку. Так от, уже про етап розвитку я можу вам сказати професійно, оскільки це викладаю в Могилянці на кафедрі політології. Ми зараз з вами в своєму розвитку, в петляні, з там іди сюди, на відміну від того, як зробили поляки, литовці і так далі, ми дійшли вже до точки, до червоної лінії, якщо хочете. Ця точка називається по-науковому точка біфуркації. Після неї науковці вам стверджують, правильно стверджують, тільки два варіанти розвитку. Один вниз, нижче дна, з дезінтеграцією в усіх сенсах. З депопуляцією, органи розібрали, країна зникла. Другий варіант – догори, стрімко догори. От я за цей варіант. Він потребує концентрації, бачення, кадрових ресурсів, ефективного, цільового, не в режимі злодійкуватому розікрали, там, де через офшори, наявних ресурсів своїх, єднання навколо тієї мети, яку визначається. Чи можна так? Можна. Ви, молода, не пам'ятаєте, тоді почитайте в літературу, якою була Польща на рубежі 90-х. Запитайте в батьків. Це була руїна. Туди везли все. Від склянки, від води, від скла, від білизни, одежі, телевізора, молоток, гвозді, лампочка, приймач, пральна машина, геть усе нічого, зубна паста, щітка і так далі. Подивіться на Польщу зараз. Де вона вже на 4-й рівень економіки Євросоюзу виходить, її представник очолює Євросоюз, вони вже починають інколи так з повишеним голосом і нам щось диктувати і так далі. Уже вони поїхали далі за вищим рівнем, уже ми до них їдемо, заробляємо, принижуємося так само. А чому?
А тому, що на Майданах ви згадували там і 4-й рік і так далі. Там не просто кричали Ющенко так, чи Міша так, чи Юля так, чи Толя так. Там написали список, що саме так. Ще коли Солідарність підняла всю країну, і написали потужне місцеве самоврядування, вільна преса, значить, вступ в НАТО, вступ в Європейський Союз, потужні профспілки, конкуренція замість монополії і так далі. І всі влади потім були змушені під тиском суспільства, лівіші, правіші і так далі, рухатися саме в тому напрямку. І вони туди прийшли. І вони туди прийшли, поставили мету і вступили, ніяких проблем. А тут іде вошкання, хто кого обдурить, хто кого прокине, хто кого там типа зімітує. А чи є вошкання в опозиційному таборі в тому числі? Ну не без того, очевидно, тому що ви ж бачите, влада, опозиція на часом міняється, але дуже добре, що завдяки вам, в тому числі пресі, людей бачать. От людей бачать. Тобто ви дозволяєте побачити справжнє, відділити його від наносного і так далі. Вже починають розуміти, що є голови фракцій, але це говорящі голови. А коли доходить до голосування, наприклад, по нафті чи по авіаперевезенням, раз вуха Коломойського вилізли. Ні, я маю на увазі І зараз зразу опозиційний видно. табір зараз, тобто вас об'єднані. Так там же ж теж в парламенті теж типа опозиція кричить. Але коли побачиш, як голосують за бюджет, чи Я за зараз скажу про нові Роттердам і сили. так Ми ж далі. зараз говоримо про от вас, про того самого Садового, так, якого ви згадали. Якщо з ви яким говорите готові про об'єднатися. опозицію, Так. я представляю ту її частину, тобто наша партія громадянська опозиція, яка зараз у тіснішій співпраці з тими, хто ближче до нас. Я вам скажу, це «Самопоміч», це Європейська партія, це Народний контроль, Демократичний альянс, Сила людей, Рух нових сил. От поміж цих партій, ну плюс є окремі громадські діячі, такі як Чумак там, і так далі. Тобто ми з ними співпрацюємо. Спільна база є, розуміння. Ми різні десь в чомусь, але основу знайти можна. Тобто, сподіваємося, що такого роду команда буде перемагати і проводити іншу якість Ви політики. говорили в одному зі своїх інтерв'ю, що з березня почали вести так активні переговори. Зараз вони стали більш активними у зв'язку із подіями, в тому числі з Міхаелом Саакашвілі. Чи збиралися ви зараз тими представниками, про яких ви щойно порахували? Я вам скажу так, в контакті постійно, і, наприклад, якщо взяти сьогодні, то сьогодні з усіма з них спілкувався. Тобто, і це дуже добре, що ми в постійному контакті. Раніше такого не було. Далі, якби перші по календарю були вибори парламентські, ми швидше б підійшли до об'єднання кількох партій в одну. Оскільки перші вибори президентські, то насправді час не підштовхує. Треба буде просто поміж цих кандидатів не 5 висунуть, які підуть понадкусюють, а висунуть одного прописю. До речі, кого? Тому що якщо взяти за рейтинги, на першому місці Порошенко, друге Тимошенко, третє Вакарчук, Ну, ви я на ж вам четвертому назвав ті місці. сили, про які ми говоримо. Да, дивіться, да, якщо про президентські вибори. Ви на четвертому місці, на п'ятому місці Юрій Бойко, так? Вакарчук зараз заявляє, що він готовий, не готовий, невідомо. Ну, Вакарчука, ви знаєте, це вкинув Ігор Гринів для того, щоб так трошки потріпати нерви, для того, щоб показати, тому що частина тих людей, Гринів вже знає, які віддали перевагу Вакарчуку на всякий випадок, вони голосували за мене, я був на третьому місці. Але забудемо зараз рейтинги. От забудемо зараз рейтинги. Це тому що- важливо, навколо кого ви об'єднаєтеся. Я ж сказав, забудемо рейтинги і поясню логіку об'єднання. Тому що коли ми починали в березні місяці, і Садовий так само був, і Міша, і інші, я сказав, от давайте зараз, просто щоб ми зрозуміли, принципово, філософськи. Зараз можуть бути такі рейтинги, завтра можуть бути і інші. Давайте ми домовимося, коли настане момент прийняття рішення перед виборами, спираючись на ті соціологічні служби, яким ми довіряємо. Ми їх знаємо, які на ринку, скажімо так, 20 і більше року. З фоку, з руками, якщо хочете, і так далі. Хай нам дадуть відповідь, хто з-поміж нас має найбільший шанс піти і перемогти. Висунемо його, те прізвище, яке буде на той момент. Тому що коли ми говорили в березні, тоді в Садового було, скажімо так, десь 10-12, мене було 6-7. Зараз навпаки. Післязавтра може бути ще по-іншому. Когось придавили сміттям, когось споплюжили, що він знищив, розпродав, когось заарештували, когось посадили. Юлію Тимошенко ви вважаєте опозиційним кандидатом? Ви би її підтримали? Юлія Тимошенко заявила, що вона йде на вибори самостійно, вона ні з ким об'єднуватися не буде. Це її право, це її вибір. Я його поважаю, нехай вона йде. Насправді проблеми тут немає, тому що ми ж знаємо, ну і ви це розумієте. В першому турі Петро Олексійович Порошенко не переможе. Це факт? Чи треба пояснювати? Ні, якщо В першому Так. не переможе. друге, Ясно, давайте це друге. знаю. Друге виходить В за останніми другому турі рейтингами. Петро Порошенко не переможе тим більше. Це факт. Тому що хто б не вийшов, чи Тимошенко, чи Гриценко, чи Садовий, Порошенко пролетів.
І він це розуміє, від того він і біситься, від того він працює на знищення всіх конкурентів, хто тільки йому заважає. Він знає, що картина Рєпіна приплилі. Не буде більше президента Порошенка. І тому Чи можливо варіант виграти вибори там в один тур, умовно кажучи, якщо б Ні, всі це нереально. об'єдналися довкола Ні, там такого не певної... вийде, тому що дуже великий рівень зневіри. Дуже по-різному люди оцінюють. Є ті, хто, скажімо так, можуть голосувати за Юлію Тимошенко, навіть якщо вона в прямому ефірі буде дітей їсти і так далі. Просто люди от вірять і все. Такі є і за Порошенка, такі там і за Мішу, і за... сподіваюсь, за мною таких нема. От. Є люди, які орієнтуються на інших, і ми бачимо, коли ставлять таку фігуру співака. І раз люди пішли з тих, хто не хотіли ходити на вибори. Тому що це все ще може мінятися. Але ясно, що в другий тур вийде інша людина, яка переможе Порошенка. І тому тут немає ризику, якщо буде від опозиції 2 кандидати. Але якщо їх буде 20, от тоді виникає проблема. Тоді Петро Олексійович може отримати те, що він хоче. Він хоче отримати або Ляшка, або Рабіновича, або Бойка, яких він справді перемагає. От. Але такого щастя ми йому не дамо. І це повинно бути, ключовою річчю, що досить уже олігархату у владі, тим більше на вищому кріслі, досить цього обману, тому що по своїй суті це ж той же самий режим Януковича, тільки англомовний, це зрозуміло, моралізаторствує і так далі. А суть така сама гнила. Власне збагачення, більше нічого. Садового ви би підтримали, так, якщо, наприклад, умовно кажучи, в нього буде вищий рейтинг за ваш? Я про це сказав ще в березні місяці. З-поміж нас хай покажуть той, хто перемагає, всі решта зобов'язані підтримати. Якщо це буде Садовий на той момент, то я, ясна річ, підтримаю його, а як інакше. Телефон студії 073 419 41 58. Знаю, що дуже багато запитань до вас у Фейсбуці, але хотілося б, щоб ви їх озвучили в ефірі. Будь ласка, додзвонюйтеся і можете поставити питання. Я пізніше вже в кінці поставлю питання із Фейсбуку. Встигнемо? Я сподіваюся, що встигнемо. В нас ще є 20 хвилин, якщо я не помиляюся. Давайте так, ще про Саакашвілі, тому що він на повістці дня. Може, не досить, знаєте, є багато. Знаєте, чому про нього? Тому що все одно довкола нього об'єднуються. І цікаво, як відбувається всередині процесу. Чи правда, його так, але ж він не в президента, він ж зараз планує йти прем'єром. Він ж заявляється вже вдруге, якщо не помиляюся. Це може бути один з варіантів, можливо. Якщо один з варіантів, ви пішли до нього в уряд? В уряд? До Міші? Да. Я вже в уряді був, я цю планку вже взяв. Не пішли би, так? Ви журналіст, ви не пішли, мабуть, працювати медсестрою, бо це не ваше, очевидно, да? Тобто, в принципі, за певних умов я можу працювати на будь-якій посаді. Але ви до того говорили, що у нас величезний кадровий голод. Людина повинна працювати там людина з військовою освітою. Правильно, я вже був міністром оборони, показав, як можна взяти з одними показниками боєздатності і підняти їх абсолютно інше. Зараз в нашій партії є кандидат на пост міністра оборони, називав навіть на парламентських виборах. Будь ласка, буде людина працювати з першого дня. Ви людина із західною освітою, ви один із тих, хто найбільше розуміється. Ви все життя присвятили вивченню, в тому числі і військової справи. Пані Христино, дивіться, от ми говорили з вами про рейтинги президентські. Так. Ми зараз говоримо про найближче, про те, що найближче може бути. Так от погугліть зараз будь-яку соціологічну службу, чи то рейтинг, чи Демініціативи, чи Центр Разумкова, будь-яку, чи КМІС, і вони вам покажуть, що протягом року в рейтингу довіри, який набагато важливіший, чим ті всі президентські ігрища, кого включать, кого не включать. А кому довіряють? Із тих, хто потенційно претендує. Хто зараз на першому місці? Змушений сказати про себе. Анатолій Гриценко. Оце для мене найвища довіра. І якщо на такому складному етапі і економічні, і соціальні проблеми, і безпекові, і так далі, і там провали, немає довіри, і так далі, і наступні вибори президентські, то я їх не буду пропускати, маючи такий рівень довіри. І ти просто в чийсь уряд працювати. Але тут питання знову ж таки про те... Я міг би в уряд Порошенка піти попрацювати, але не піду туди, тому що там фальш і злодійкуватість. Я не хочу нести відповідальність за них, що вони будуть робити. 3 години робимо реформи, 3 години крадемо. 3 години реформи, 3 години крадемо. Повертаючись до відсутності професіоналів, я вже сказала, ми бачили з вашої візитівки про те, що ви є фахівцем із військової справи. Вам пропонував Порошенко. Чому ви вирішили, що з військової справи? Ви навчалися в Америці, в тому числі, і не тільки, до речі. Я коли в Гарварді, це було не про військову справу. І коли Центром Разумкова керував чи аналітичної служби РНБО, то це були соціальні, енергетичні, зовнішньополітичні, внутрішньополітичні проблеми і так далі. І повірте мені, набагато глибше, ніж міністри нинішні керують цими сферами. Тому це просто мені доручили вести тоді Міністерство оборони. Доручили Міносвіти, повірте, було б не гірше, ніж Гриневич.
Вам пропонували на той час, Порошенко, можливо, як на той час, от з початком військових дій, вам пропонували, можливо, очолити один із батальйонів або допомогти як військовий радник? Ви поговорите про який період? Про період, Турчинова чи... так, в тому числі, починаючи з 2014 року, от весь час, коли в нас війна на Донбасі. За цей час чи були до вас пропозиції, або чи було у вас зустрічні пропозиції до Порошенка, до урядів Яценюка і Гройсмана? Такі політичні особи, як Турчинов і Яценюк, вони не сприймали мене ще тоді. Ви ж бачили, ви слідкували за політикою. Да? Я пройшов весь шлях. Мене ніхто не просив, але я коли побачив, призначили міністром оборони Ігоря Тенюха, колишнього підлеглого моряка базу. Мене ніхто не просив бути депутатом, я просто прийшов і приблизно тиждень, майже в цілодобовому режимі, намагався йому чимось допомогти. Для того, щоб це ж наша з вами країна, тобто треба підставити плече. І коли я побачив, що здає Наливайченко, здає Турчинов, я пройшов весь цей шлях, сказав їм, що треба робити. Сказав, що закриємо двері, поки ви не призначите отих людей, які повинні організувати, коли ще тільки там 150 зелених чоловічків з'явилися. Коли на очах в режимі онлайн здавали Крим. Я прийшов Турчинову, Верховному командувачу, бо я не міг і ви не могли приймати рішень. Я йому сказав, що треба робити. Як треба діяти, на кого можна спертися. Почув добре. А потім не зробили і здали. Та я тоді сказав, що це саботаж, це зрада. А пізніше пішов в прокуратурі, склав покази на цих вищих посадових осіб, включаючи вже періоди Порошенка. І вони сядуть від 12 до 15. І за здачу Криму, і Донбасу, і багато інших речей. За їх бездіяльність. Тобто оці речі прощати не можна. Коли ви говорите, що взяти батальйон, очевидно, ви під впливом тих добробатів, які були, але я хотів би, щоб ви розуміли. Командир батальйону, справді батальйону, не рота названа батальйону, а командир батальйону. Для того, щоб підготувати в будь-якій армії світу, це років 10 мінімум професійної підготовки. І це мільйони і мільйони. Не можна будь-яку людину взяти, і вона буде комбатом. Я за своєю базовою воєнною спеціальністю, я інженер по обслуговуванню авіаційних комплексів. Літальних безпілотних апаратів. Для того, щоб бути, наприклад, в сухопутних військах командиром батальйону, треба розуміти не просто, як стріляти, я це вмію, але це має бути взаємодія різних родів військ, як правильно організувати оборону, як взаємодія повинна бути з розвідкою, з інженерними, саперними, з підрозділами зв'язку, логістика і так далі, авіація. І тоді ти відповідаєш і ведеш до перемог. А не ведеш в котли і просто кладеш людей, які за тобою пішли. Тому треба поважати цю, навіть цей щабель комбата, я не говорю про камбрига і так далі. Це військова майстерність. Не можна просто набрати будь-яких людей, патріотично сміливих, які поведуть батальйон. Тому що ми бачили, що потім трапляється. І, на жаль, влада їх наперед, колись історики покажуть, буквально хронологічно, як вона їх, називаючи штурмовими, кинула вперед, щоб їх швидше там поклали. Тоді у мене зустрічне питання. Ви тоді в той час, ви ж розуміли, що хто в нас ставав тоді комбатами? Давайте згадаємо. Семенченко, Дейдей, Парасюк був в Дніпрі, Юрій Береза, так? Я не пам'ятаю, що всіх не перерахую. Ви тоді не хотіли на себе брати відповідальність, тому що ви розуміли, що це, от ви щойно пояснили, що це величезна, так? Подивіться, ви ж були в інформаційному ефірі. Я тоді змушений був навіть публічно виходити і говорити. І звертався тоді до Юлії Тимошенко, бо це її команда була правляча. Я сказав, я готовий взяти на себе відповідальність Верховного командувача і організувати оборону країни. На той момент для того, щоб це сталося, оскільки не було президента, я говорю, призначте мене спікером, я не буду навіть в парламенті, я піду одразу в війська, але для того, щоб я мав повноваження Верховного командувача. Приймати рішення, тому що він і тільки він уповноважений приймати рішення. З ким ви говорили про це? Я про це публічно звертався до всіх, тому що я Турчинову виклав все, по барабану я це побачив. Наливайченко виклав, не буду робити антитерористичну операцію. І це кримінальна відповідальність. Я пройшов до найвищої посадової особи, якою був на той момент Турчинов. Все, я зрозумів. Вони не будуть захищати країну. Все. Причини, страх, хтось їх умовив, відкупилися, мене не цікавить. По факту вони не виконали того, на що присягали. Захист суверенітету, територіальної цілісності – це зобов'язання президента. От цього вони не зробили. Оскільки потім пішли вибори, фактом участі в виборах я ж показав. У нас є телефонний дзвінок. Я готовий стати президентом Верховного командувача. І не ховався, як Порошенко, від відповідальності, а керував би військами. І не було б таких провалів, і не було б стільки жертв.
не було б стільки жертв. Телефонний дзвінок у нас є. Чи є зараз, чи зірвався? Алло, доброго вечора. Є телефонний дзвінок? А може ще дозвониться? Алло? Алло, так, доброго вечора. Представляйтесь, будь ласка, ставте питання. Алло? Вас Ми чути, чуємо. ви в ефірі. Доброго вечора. Алло, я до Анатолія Степановича звертання. Я перед вами. Алло, Кажіть. звертання. Анатолій Степанович, я преклоняюсь перед вами, як людиною воєннослужащим. Я була сім'єю воєннослужащих, хочу вам поставити запитання. В якій країні може таке бути, що президент є головнокомандуючим, якщо у нього немає воєнної освіти, не воєнного училища, не підготовки академії, не знаючи про стратегічні об'єкти? Чому в нашій країні такий низький рівень? Оце на сьогоднішній день і йдуть такі речі. Я вам дуже дякую. Дякую. Спасибі. Значить, тут я вас, можливо, розчарую. В більшості країн так. Тобто найвища посадова особа, десь це президент, десь це канцлер там, чи голова уряду, як Польщі, він чи вона верховний головнокомандувач. Питання в іншому стає. Яка кадрова політика по призначенню старших військових начальників для того, щоб президент чи глава держави, скажімо так, верховний командувач приймав правильні рішення воєнно-політичного характеру? І чи не боїться війни вона? От це вже інша історія. Але ваше питання я міг би по-іншому поставити. Де, в якій країні, яка в стані кризи, в стані війни, призначають, чи обирають люди, як у нас, на найвищий державний пост олігарха-бізнесмена? От це набагато важливіше. Тому що для Петра Олексійовича Порошенка кожний новий день – це новий прибуток. І він займається своїми бізнесовими справами на всіх посадах. Це підтвердять всі, хто з ним працював. І в Мінекономіки, і в МЗС, і в секретаріаті РНБО, і в парламенті, де завода. Та на телефонах постійно патока, цукор, конфети і так далі. Коли оце все забиває голову, то на державні справи, в тому числі на управління військами, не залишається часу. А тим більше, коли в тебе на території ворога є інші підприємства, які тобі приносять прибуток, то він же про них дбає. От тут розривається мораль і державний інтерес, який в іншій країні таке недоступно. Тому що важко було б уявити собі, чи під час Другої світової, чи будь-якої іншої війни, щоб глави держав воюючих тримали бізнес на чужій території. І це роками тривало. Таке важко уявити. Хотіла би повернутися ще до питання здачі Криму. Свого часу, якщо я не помиляюся, ви допомагали Беркуту, який був в підвалі адміністрації президента, виходити звідти, так? Ви провели їх до Умані, це був Миколаївський і Одеський Беркут, регіональний Беркут, так, правильно? Таке питання поставте, щоб... Ви не жалкуєте про те, що частина із цього Беркуту, там були регіональні не лише Миколаївські і Одеські, там був і Кримський Беркут, і Севастопольський, що цей Беркут, якому ви допомогли вийти тоді з адміністрації президента, потім став на перешийок і пам'ятаємо всі ці події в Криму? Значить, давайте оцінювати ситуацію, якою вона була тоді. Це було протистояння на Майдані. Значить, в підвалах адміністрації президента було і загалом на тій території приблизно 1200 внутрішніх військ і кількасот спецпідрозділів з різних регіонів. Їх не залучали. Ті, що там були, то була, скажімо так, останній форпост для охорони Януковича і його свори. Їх не залучали до участі в якихось акціях проти Майдану. Частина з цих людей, вони пробували виходити на когось для того, щоб убезпечити себе, вони вже відчували, що може бути якесь лихо. І вони не довіряли таким вождям, які стояли на Майдані, вийшли на мене. За кілька днів ще до того. Як нам діяти, якщо? Я їм сказав, значить, не виконувати злочинні накази. Ви присягали народу України. Ви бачите, куди ця влада вже заводить, тому за жодних умов не втратьте свою офіцерську, і ті, хто рядові, просто воєнну гідність. І вони трималися. І вони були готові, причому журналістами тоді спілкувалися на всяких випадках для підстраховки, щоб їх прикрити. Але коли 21 лютого 3 вожді – Яценюк, Кличко, Тягнебок – з Януковичем в присутності 3 керівників МЗС Європи підписали в адміністрації президента, це приблизно була 14 година, як я зараз пам'ятаю, підписали угоду
від імені Майдану протестуючих з Януковичем, що Януковичем залишається до кінця року в своєму офісі президента, що будуть зміни в складі уряду, пам'ятаєте, що буде змінена Конституція, проведені вибори і так далі. Коли вони це все підписували, я отримав дзвінок, що ми зараз виходимо, кидаємо цього Януковича і хочемо просто йти додому. Ми не брали участі в злочинах проти Майдану, ми пішли туди. Попросили приїхати. Я туди приїхав з іншими депутатами, бо це часто засідання Ради. Я розумів, що це люди, ну скажімо так, напружені, навчені. Ми бачили іншу частину Беркута, яка нищила Майдан. І коли я туди приїхав, я побачив, як вони отак от просто волокли автомати, пулемети, от уже відкрито все кинули, і стояла преса, журналісти, можливо, ви там були, я не пам'ятаю, які вони на камери, прямо-прямо. Не будемо захищати цього урода, ми приймали присягу і так далі. І вони хотіли просто поїхати додому. Ті, які кримські, ви знали, що Повторюю там ще були? раз, мені не цікаво було хто, тому що Крим це було вже потім. Вони сиділи в підвалах президента і вони не діяли проти Майдану. І завдання було без пострілів, тому що люди були злі, дати можливість їм поїхати додому, для того, щоб потім МВС взяло їх під контроль, провели там переатестацію і так далі. Ми їх довели без пострілу, тому що їх би почали б стріляти, біля того ж Умані був блокпост, вони почали б стріляти у відповідь, і це б лежала гора трупів. Тому що через північ, там, здається, Мартинка чи хтось повів, там були перестрілки. Ми їх довели, і вони поїхали, доповіли, що ми прибули в пункти постійного базування. А хто відповідає далі за ними? Ви казали так А само. далі був призначений в той же день Аваков. міністр внутрішніх справ ВО. Вперед, проводь переатестацію, це твої вже підлеглі. Тобто, якщо, наприклад, ці люди опинилися, якщо це був кримський Беркут, він потім опинився на Перешийку і блокування цієї зеленої То це чоловічки, відповідальність командирів, які там були. Це відповідальність Авакова? Ну і Авакова, якого призначили, або місцевих керівників Я просто МВС. намагаюся скласти список тих людей, військових злочинців, якщо можна так говорити з ваших слів, так, які потім будуть відповідати за те, що здали Крим. Тобто Турчинов, Наливайченко з ваших так слів, от щойно, Значить, так, Яценюк, Аваков входить в цей список? Давайте Ні, може бути? ще раз. На той момент, коли було приблизно там 150 зелених чоловічків, Так. які захопили дві адміністративні будівлі Ради міністрів і Верховної Ради Криму, на той момент то було посягання на конституційний лад, і тоді це було завдання не Збройних сил, не МВС, а завдання СБУ. Закон щодо протидії тероризму. Згідно цього закону, перший замголови СБУ, керівник антитерористичного центру, мав спланувати і провести швидку антитерористичну операцію. Ось чому я прийшов до Наливайченка, а не до Авакова. Я сказав: Валентин Олександрович, чому ви це не проводите? Відповідь: тому що Турчинов, ВО президента, не призначив оцю посадову особу, яка планує і проводить операцію. Я сказав: пішли. Ти вніс подання? Вніс. Пішли разом з тобою. До Турчинова не вийдемо, поки не підпише. Ні, я не піду. І тоді я пішов сам. Хоча я був просто рядовим депутатом. Я прийшов від Турчинова, це все виклав, як він має діяти по закону, на кого може спертися в Збройних силах тих, кого я знав. Ясна річ, долучити з материка інших для того, щоб взяти це під контроль. Він сказав: добре, але не зробив нічого і призначив цю посадову особу 7 квітня. Уявляєте? У нас 2 хвилини до ефіру. У мене запитання: чи в вашій програмі, так, там президентській, там парламентській, так, буде пункт про покарання злочинців, військових злочинців за здачу Криму? Ну, по-перше, я, як людина, дав свої покази, поставив підпис. Ризикуючи, як ви розумієте, коли йдеться про вище керівництво держави. Тому це, скажімо так, справа честі довести до кінця. Для того, щоб ці люди дійшли до суду, ну ясно, ні, зараз кум прокурор не приведе. Але повинні прийти і дати ці покази. Як на мене, абсолютно незаперечні докази, які перевіряються протягом тижня, навіть лінивої роботи. А це було в січні минулого року дано. Тому вони повинні понести покарання. Серед них є Яценюк, є там і інші міністри, які повинні були забезпечити армію, а вони її не забезпечили. От просто один приклад, щоб ви просто зрозуміли, навіть як жінка, дивіться. В березні місяці почалася масова патріотична кампанія, перераховували смс-ками гроші на рахунок Міноборони. Щоб солдати були в захисті, щоб був шолом, щоб була медаптечка там і так далі. Правда? Але Хвилина. понад 100 мільйонів перерахували, а ті кошти лежали 4 з лишнім місяці без руху. Солдати гинули. Чому? Тому що Яценюк, лінивий як прем'єр, тільки 2 липня видав дозвіл на використання цих грошей.
Оце злочин з вкрай тяжкими наслідками, як приклад просто. Все, пункт покарання винних за здачу Криму. Ми побачимо в вашій І програмі. не тільки Так за чи ні? здачу Криму, є за багато інших важливих Так. для країни речей, а як інакше. Все, я вам дуже дякую за цю розмову. Я А дуже ви сподіваюся- проголосуєте за цих умов? Я зараз, як журналіст, бачите, я ми з вами за- поговоримо про це після ефіру. Добре. Дякую за те, На цій що оптимістичній ноті. дякую за те, що завітали до нашої студії. Дякую, що залишалися протягом цих 55 хвилин із АТР. Залишайтеся з нами і далі, залишайтеся з Кримом в серці. Все буде добре.